Камери пустіть. Хлопці, будь ласка. Камери зайдіть в передок. Хлопці, будь ласка. Камери зайдіть. Пропустіть камери. Камери все, хлопці, більше ніхто не йде. Що? Ребята, чуть-чуть назад, отойдите, чуть-чуть. Так, тепер з неї зніміть копію і на копії поставте позначатку і віддайте юристам. Юристи з наших є? Можна дві копії? Юристи. Дякую. Ні, чотири. Це життя та здоров'я людей, щоб не було насилля. Оце для мене головне. То включайте телевізор, подивіться, що робиться. Сьогодні ми абсолютно на взаємних угодах. Ви дали мені гарантію, що насилля не буде в Чернівецькій області. Я цю гарантію обміняв у вас на свою заяву. Дозвольте заяву пана генерала. Ну почекайте, зараз отут давайте не будемо втручатися, бо нам треба все зробити, як воно правильно робиться. Пишіть, копія вірна. Що тут написали? Заяву? Пробуй. Нема. Так. І тепер, так, оригінал, де оригінал? От оригінал. У вас оригінал, так? Тепер реєструйте цю мою заяву. Є печатка. Що, печатка не ставите? Оригінал я пишу власноруч. І ви пишете власноруч. А ми вам даємо копію завіреного документу. Це абсолютно так робиться правильно юридично. Ви державі, так? Бо так, як мене сьогодні били по почкам і по ногах. Може, випадково, у вас хтось штукнув, ви бачили, що багато людей. Ви провокували собі. Дайте, будь ласка. Я можу за них вибачитись, але я думаю, що вас ніхто не визумив. Я не знаю, але десь біло, десь біло. Або там. Не пускати його звідси, ти кришки приєднали, щоб не було сесії. Ніхто звідси нікуди не йде. Що, в мене свобода перебуває? Влада, в мене звернення? Ні. Варгаство, ні. Ні, ні, це люди сказали. Ніхто нічого не вириває. Да, і мені ж треба в журналі, щоб ви підписалися, то отримали. І це теж. Реєструй. Чекайте, все, вам ніхто розповідати не буде. Почекайте, копію. Це офіційний документ. Що, ми можемо не розписати? Копія завірена печаткою, це офіційний документ. Ми його візьмемо. Дозвольте, будь ласка, прочитати заяву генерала. На права громадянина. Він читав. Чи не цілий Київ не майдан? Я хочу просто наголосити. Так, зніміть, ну почекайте, ну давайте ще не будемо вносити. Ще раз вносити. Я що, з рогами, що ви на мене помітили? Ви знаєте, що так склалося, що на владу якось так... Не спішіть. Копія вірна. Пані. Копія вірна. Дозвольте прочитати, ніхто її не буде завіряти. Чи зараз прочитаємо, секундочку. Хай вона підпише. Я хочу, щоб ті люди, які тут, зараз ще раз... Будь ласка.
Так це мені приємно. І не випити, не тикайте, будь ласка. Я до вас не вигадую. Я ще раз розповідаю, я тебе казати тих. Я ваш вік не рахую. Навіть не дивлюсь на ваше. Так, хто від вас уповноважений взяти наші копії документів? От визначтесь. Визначтесь, хто від вас уповноважений під камери? Хто від вас уповноважений отримати копії документів? Ми документи підписали, зареєстрували. Люди, ти сиди в кабінеті, ви всі дурші. Давайте так. Я думаю, що політичне обставине, преси, я хочу вірити, ми попросимо когось з вас вирішити конкурентну ситуацію. Давайте хто з вас блісте і возьме на себе. Якби я боявся б навіть від нього. Зараз заяву візьмемо. Почекайте, заяву візьмемо. Можна до вас звернутися? Я хотів би вас запитати, вам потрібен певний особистий конвой додому, чи якесь безпечне місце? Я ніколи не користувався. Бо, тому що ми підписалися, всі люди підписалися, що з вами нічого не трапиться. А потім Янукович у цей момент, коли він дивиться. Вибачте, будь ласка, я вас не перебував. Я вас не перебував. Звичайно, вона так. Буде на березі заяву. Пошту відповідну лінію з розпочатку на адресу президенту. Ви були тут. Тут у нас, ви знаєте, що має бути якась домовленість вища навіть, ніж підписи, папери. Тобто ми з вами домовилися. Є засоби масової інформації, які чітко зафіксували нашу домовленість. А я вам скажу, знаєте, більше навіть я вам можу сказати. Вона дотримується цій домовленості. Ну що ж, і приносимо до нас. Алло. Візьми так, щоб було текст обов'язково. Сама заява просто підписана і завірена.